бачите, дещо вже червоніє. Червоніє, осеніє, дощить. Ось вона Кася. Йде по-мокрому. Да, відважно ми йдемо по-мокрому. Що ми знову сіли? Пішли? Пішли далі. Йдуть по калюжам. Мало є Касько. Так. Отакі ми коти. Отакі ми коти. Отакі ми коти. Давай йдемо, дорогу показую. Не гальмуй. Калюжу ми обійдемо. Ми не ті котики, які плавають в калюжах. Ми калюжу обійдемо. Бачиш, куди ми підемо? Там, де Діксон біжить. Йом Діксона доганять. Давай, Кисюн, покатай. Залізай. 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 Де сюди? Залізай. Залізай. Не стісняйся. Машина сюди не приїде. Залізай, малий. Залізай туди. Може, Діксон залізе, ні? Ніхто не хоче залізти? Дивно. Якісь ви дивні. Був би я малий, катався би катався. Ну то може качельки якось так? Може качельки? Чи у вас біля качелік, оце цікаво. Ну що ж, ви ж звірі все-таки. Діти то діти, але звірячі. Звірячі дитинчаки. Так. Залізай покатай. Залізай покатай. Залізай. Бачиш? Привет. Привет. Оце ти молодець. Оце ти, Кася, молодець, сама заскочила. А я проживав. А я проживав цей момент, коли Кася сама заскочила. А там, може, вище нема куди стрибати. Якраз таке, що можеш по драбинці там спуститися, де я тобі показував. Злізти вниз. А більше тут тобі ніяких вправ не намічається. Да. Я до всього тут розберуся. Раз уже залізла, буду розбиратися. Тіті, ось, пойди. Що за поза? Вже нема нікого ззаду. Що за пози у нас такі? Що ми такі касі прокинулися? Почали проявляти активність. А й тепер нехороша ситуація. Малі собаки гуляють. Да. Ти Діксон, стій. У них вистачило ума не бігти сюди, знаєш, хорошо. А вон там собака. А це вухо. А як же? Ага, бач, поскакали.
Тільки тупот. Тільки затупотіли. Бач, качки, все одно куди бігати, аби бігати. А тобі бояться. Ото. Бояться, кото, бояться. Що нічого не трапило, щоб так сильно бояться. Ну, такого особливого. Ну, собаки. Собак ти не бачила? А там машини, а там собаки. Якось надвечір повилазив народ трохи. Дай кисюнчик. Ти бачиш, як важко потік уже весь кругом? Одні собаки прив'язані. Так і гавкають. Але вони гавкають, Кася, тому що вони прив'язані. Нічого вони тобі не зроблять поганого. Дякую.